Україна запускає ракети класу повітря-повітря з землі. На фронті помітили доволі цікавий зенітно-ракетний комплекс. А ракети до нього зазвичай використовуються із британських винищувачів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ракети АІМ-132 «Есріам». АІМ-132 «Есріам» – це британська керована ракета класу повітря-повітря. У 80-х роках її почали розробляти спільно 4 країни – Британія, Німеччина, Норвегія та Канада. Остаточно взяли на озброєння аж у 2002 році. Новими ракетами озброїли винищувачі, до прикладу, Єврофайтер «Тайфун», FA-18 та інші. Ними британські військово-повітряні сили замінили ракети АІМ-9 «Сайдвайндер». Вона, в принципі, вже є таким похідним продуктом, тобто це не є тією базовою ракетою. Ось це створена фактично нова ракета, але, звісно, на основі напрацювань попередніх років. Ось її ключова задача. Необхідно було створити легшу і дешевшу ракету більш сучасну. Хоч це і ракета класу повітря-повітря, але її використовують як зенітну із землі, завдяки хорошій енергетичній потужності. При польоті вона набирає швидкість до 3 махів. Це понад 3600 кілометрів на годину. Якщо випускати з літака, дальність 25 кілометрів. А от з наземної пускової установки дальність коротиться вдвічі. Наземна система ефективним ураження такої системи, можливо, таких нешвидких цілей, наприклад, гелікоптери, дрони. Ось якщо говорити про тоді літаками, то, на жаль, через невелику дальність самої наземного пуску і через необхідність все ж таки супроводження цілі в повітряному просторі, то може бути ускладнена можливість знищення, наприклад, літаків. Вага АІМ-132 – 88 кілограмів. Довжина – майже 3 метри. Бойова частина – осколково-фугасна, вагою в 10 кілограмів. На ціль ракета наводиться за допомогою інфрачервоної головки. А безпосередньо детонація відбувається через контактний підривач або лазерний сенсор. В якості шасі британської вантажівки – супакет. В якості пускової – пілон, до якого кріплять ракети на ті ж винищувачі. Дуже цікаве рішення, що фактично там нічого нового не придумали, просто взяли авіаційні пілони, закріпили їх на наземну платформу. Це суперкет НМТ-600. Ось, і фактично він дозволяє з наземної установки імітувати крило літака. На вантажівці встановлено 2 пілони. Поряд боєзапас ще із 4 ракет. АІМ-132 має інерційну систему наведення. Це дає їй можливість маневрувати під час польоту до цілі. І це дозволяє ракеті, в тому числі після запуску, наприклад, з крила літака, прикривати не тільки передню напівсферу і задню. Тобто ракета може фактично бути запущена, розвернутися, пролетіти фактично за літак і далі вже захоплювати цілі, які, наприклад, намагаються наздогнати відповідний літак. На вантажівку також встановили малогабаритну радіолокаційну станцію ближнього радіусу дії, яка може засекти ворожу авіацію, до прикладу, той же російський К-52 «Алігатор» чи розвідувальний безпілотник. Цілком ймовірно, що такий легкий ЗРК може збивати і крилату ракету «Калібр». Вартість однієї ракети АІМ-120 «Есріам» в районі 250 тисяч доларів, і вони надані Україні в рамках військової допомоги. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.